Четверо дітей і 3 тисячі гривень соціальної допомоги на них. Саме стільки коштів утримує вдова у селі Кашівка Велеської громади. Альона Зейко вдовіла у 29 років. Якраз тоді в неї народився найменшенький син. Поки жінка була в пологовому, її чоловік несподівано помер. Зараз їй 35 років, вона виховує 3 доньок та 6-річного Колю. А ще доглядає 90-річну бабусю свого чоловіка. Більше родичів немає, бо ж сама виросла сиротою. Як вижити мамі і дітям у селі? Далі у сюжеті. У цей будинок нас направили місцеві люди. Забачивши журналістів, сказали, що сюди ми просто зобов'язані приїхати. Адже ця сім'я вкрай скрутному становищі. Завдяки працьовитій господині, звісно, у селі з голоду не пропадуть. Бо ж вона тримає корову, свини, курей та обробляє з добрих 50 соток городу. До слова, самотужки уручну. Щоправда, Альона Зейко, коли побачила на порозі кореспондентів, спочатку навідріз відмовилася розмовляти. Мовляв, не хоче, щоб люди говорили лишнього по селу. Але в розмову втрутилася бабуся і наполягла, щоб невістка таки розповіла про їхнє становище. Може, представники влади якось відреагують. Вона мене глядить. Ага. Глядить так, як дочка. Бо вона мені племянник був мій. То вона невістка. Я чула, там на центрі вона говорила, така як я. Мені 90 літ у березні буде. Мені нема субсидії, не дають дрова, а трошки дешевше. О, я вам те розкажу, що є. А вона хоче, щоб то я бути. Мені повинні помочь давати. Правда, вона мене глядить. О. Щоб я мала, бо я, знаєте, я робила і я вчена трохи. Хоч мало класу кончила. Я працювала 30 літ ланковою, мала під собою люди, нараховувала. А тепер пішла для її, вони мене приписали, чи вони для мене приписані, бо він умер, племянник. Її 4 дітей, вона, що то я не я, треба допівнятися. Зрештою, молода господиня після аргументів бабці запрошує нас до хати. Маленькій трикімнатній хатині проживає 6 душ. Сама Альона Зейко – 15-річна, Таня – 13-річна, Ангеліна – 12-річна, Світлана та 6-річний Коля, а також 90-річна бабуся Ліда Подолюк. Як тебе звати? Коля. Бабі і мамі допомагаєш щось? Валянки Коля знімає бабусі, бо їй самі тяжко. Це його основна функція в хаті. Сама бабуся, хоч і має 90 літ від роду, каже, що сама ще дає собі раду. Навіть вміє користуватися смартфоном. І хоча мають пральну машину, свою постіль пере вручну. Каже, так вона менше мнеться. Село Кашівка прославилося нещодавно тим, що тут дозволили приватній фірмі виробити 69 гектарів лісу. Після того, як ми оприлюднили деталі, бо ж по документах ліс є сільгоспземлею, виробкою зацікавилися відповідні служби. Та ще й місцеві розповіли, що тут ліс під боком, а пенсіонерам і поліна задарма не дадуть. Зате вивозять дерево у величезній кількості. Не виключення і сім'я Альони Зейко. Попри те, що вона удова з 4 дітками на руках і зі старенькою бабусею, яку доглядає, теж безкоштовних дров немає. Заготовляє самотужки, зрізає сухості на городі та біля річки. Ото там нарубає тих дров. Да й що ж то на цих дров на літо і на зиму? Правда, маленько? Угу. О. А так ніхто не дає. Хай би дали, то ж їй могла б пільгота трошки і дешевш дров купити. Угу. Правда? Угу. Нічого ніхто не дає. І субсидії нема мені, бо вони приписані. Були для сестри, сестра 5 літ, яка вже вмерла, старша, то на мене стоїть так, то все. Mm-hmm. О, то мені приписане, де не дають нічого, а ми, нам мало грошей. Добре, що люди в одежу здають. Ой, яка та житка. Живе сім'я за рахунок допомоги на дітей – це 3 тисячі гривень і на бабину пенсію. Приблизно таку ж саму, як і допомога. Навіть сам там сільський голова, так, от, або лісники, от, всі ж знають Сашу, він не один рік робив у лісі. І знає, що немає. Ну, то сказали би, хоч кожен рік там по якій хурщині дров десь. Ніхто навіть і не думає за це. А от цікавився, ну приходив до вас, у вас ситуація. Ну... Тут навіть на подвір'ї ні одного лісника не було. Угу. За оці 6 років навіть і
Ні одного. А можливо, не пропонував якось зробу, але ви ж в декреті за хлопчиком були менше. Три роки, так? Три роки. А зараз де працюєте? Зараз ніде не працюю. А де я маю працювати? Бабу треба доглядати, хазяйство доглядати треба і діти. На кого? На бабу ставлю. А скільки у вас хазяйства? Я не буду з дітьми вже сама. Корови троє свиней. Вона мені хату їсти носить вже. Корови, корів скільки тримаєте? Одну. Одна корова і троє свиней. Гури, гуси, так як сили, так. А города багато маєте? Багато. А як обробляєте? Слухайте, маєте якусь техніку чи є? Ну як, у нас тут є в селі, що горуть, плати гроші і все буде. Угу. Вигоруть і посіють, аби гроші були. Зараз буде весна, да. Що тут гроші дати? Бо за гурання, за сіяння, за садіння. Картоплі, думаю, посадити сотих 30. Ну, а 30 сотих то треба вигорати. І хоча Альона Зейко намагається не жалітися і не сказати лишнього на когось, дуже очевидно, в якійсь круті їй доводиться виживати у цьому селі. Роботи тут не знайдеш зі свічкою, а городи вимагають не лише тяжкої праці, але й фінансових вливань. Навіть навесно, щоб засіяти городи, потрібна чималенька копійчина. І щоб зібрати їх восени теж. А ще підростає майбутній першокласник, якого потрібно зібрати до школи. Та й дівчатка-підлітки, їх теж необхідно вдягнути. Але замість того, щоб потурбуватися такими ось питаннями, сільський голова чомусь дбає про інші речі. Я не знаю, в чому моя провина тут, як сільського голови. Мене є самозаліснена з цими кущами, з лозою, з болотом ділянки. Відповідно, вдалося провести аукціон, за який заплатили серйозні гроші. Ліс в ремонт. Один на машині, другий на машині. Третя, четверта. Мені було 70-ка. 13-го. Цей бідний має дві квартири в Луцьку. Піцерію відкрив. Це хто? Це голова. Ковальчук? Так. Да. А де піцерія? Яка піцерія? Де піцерія? В Луцьку. А як називається? Не скажу. Тож хоч слухати. Піцерія, яка там відкрита? А хто в Луцьку буває? Ну. Є 100%. Та голова в величку, де я крепша, то я поїхала. Як... А допомогу якось дають? Ніяку, тільки й на пенсія. А вам? На дітей? На пенсію? Вона отримує за чоловіка, за бо чоловік? Він вбив. Ага. А скільки отримуєте на чотирьох діток, скажіть? 300. 300 на чотирьох діток? І як на їхню думку ви маєте на це прожити? Ніяк, а там навіть типу тисячі не виходить. Скільки має прожити? У цьому селі є лише церква і магазин. Ані роботи, ані школи, ані жодної перспективи. Єдиний заробіток – ліс, завдяки якому влітку місцеві заробляють на ягодах. І той вирубують та вивозять на продаж. А ось таким людям – жодної допомоги. До слова, після нашого першого репортажу люди, які давали нам інтерв'ю, повідомили, що на декого уже чинять тиск. Хочемо зазначити, що ми будемо відслідковувати події в Кашівці, і якщо представники місцевої влади ображатимуть героїв наших сюжетів, ми обов'язково розкажемо про це в ефірі нашого телеканалу і в разі погроз чи подальшого тиску звернемося до поліції. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.